Гуманітарний тренінговий центр для судових медиків з'явився у Дніпрі. Розташований він на базі Дніпропетровського обласного бюро судово-медичної експертизи. До створення центру долучилися представники Дніпро-ОДА, Асоціації судових медиків України та делегація Міжнародного комітету Червоного Хреста. Це перший в Україні тренінговий центр з практичною базою для проведення експертиз. До викладання запросили фахівців з різних країн світу, а сам освітній інтенсив триватиме 3 тижні. Основною ж місією цього центру буде інформованість сімей і забезпечення людської гідності. Делегати запевняють, ідентифікувати загиблих і повернути їх рідним – єдина втіха, на яку ті можуть розраховувати. Загиблих треба знаходити, ідентифікувати та повертати родичам. Ця робота є складною, але надзвичайно важливою, оскільки деякі особи, сім'ї та цілі громади через певні релігійні звичаї змушені, окрім туги, відчувати ще й власну провину. А довге очікування вістей позбавляє родичів спокою.